В ефірі ЮА Крим і ЮА Першого, програма «Тема дня». Я Георгій Спасопокойський. Вітаю вас. Зі мною в студії Севгіль Мусаєва-Боровик, кримчанка, журналістка, головний редактор «Української правди». Доброго дня. Тема дня – вшанування жертв депортації. 18 травня 1944 року члени Кабінету міністрів вшанували хвилини мовчання пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу. Голова Меджлісу Рефат Чубаров назвав дії Путіна в Криму продовженням сталінських репресій. Згадав про арешти і обшуки в будинках мусульман, заборону Меджлісу і переслідування. Ось перший заступник міністра інформаційної політики Еміне Джипарова розповіла про страждання, які українському і кримсько-татарському народам принесла радянська Росія. Біль 1944 року і біль 2014 року не лише об'єднали всіх нас, українців, кримських татар, громадян України інших національностей в єдину політичну націю, але й вимагають від нас прийняття всіх заходів, аби вистояти, зберегти Україну, звільнити Крим. Українці не просто знають, наприклад, про депортацію як історичний факт або злочин, але й відчувають цей день, тому що самі пережили подібний злочин – Голодомор, про який ви вже казали. За яким той самий злочинець, що у товарних вагонах підступно, поки кримськотатарські чоловіки воювали на фронті, депортовував їх жінок, дітей та батьків. Сьогодні в Криму не обійшлося без інцидентів. У Сімферополі о 12-й годині на Центральній площі на дозволеній окупантами акції затримали кримських татар. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці член Меджлісу Заїр Смедляєв. Затримали Сервера Кереметова, Нарімана Джемілєва і Сервера Ізмайлова. Повернемося до теми дня. 18 травня 1944-го – день, коли радянський режим почав операцію з насильницького переселення кримських татар. За тиждень, 11 травня 1944 року, Державний комітет оборони СРСР ухвалив історичну постанову номер 5859 про їх виселення з Кримської АРСР до Узбецької РСР. Свій злочин радянська влада замаскувала під звинувачення в зраді. В документі вказували – зрада батьківщини, дезертирство з частин Червоної армії, які обороняли Крим, вступ до сформованих німцями добровольчих татарських військових частин, котрі боролися проти Червоної армії в період окупації Криму нацистськими військами. Загалом було депортовано більше 200 тисяч кримських татар. Замість них одразу до Криму завезли переселенців з Воронезької, Брянської, Тамбовської і Ростовської областей. Загалом понад 62 тисячі. Ваші родичі, як склалась у ваших предків історія? Були депортовані і мої бабусі і дідусі з боку батьківської лінії, так з боку і лінії по матері. Історія дуже схожа на те, як це відбувалося в інших кримськотатарських родинах. Постукали вранці 18 травня, це було десь 4-5 година. Сказали, що є 15 хвилин на збори, беріть тільки усе необхідне. І таким чином люди просто брали там якісь необхідні речі, золоті прикраси, які можна було потім обміняти на той же хліб. І дійсно до цього люди зверталися. І потім була така довга дорога, ну, наприклад, родина моєї бабусі по маминій лінії, вони потрапили до Уралу, і на той час моя бабуся хворіла на ревматизм вже рік, і ось всю дорогу до Уралу вона перенесла фактично на простирадлі, її носили її брати за собою, це було дуже складно, і вона всі ці жахи пам'ятала. Я пам'ятаю з дитинства, що вона, коли розповідала мені про те, як, звичайно, проходила депортація, вона завжди плакала. Що стосується лінії батьківської, то там ще більш трагічна історія, оскільки, наприклад, прабабуся моя, вона загинула під час депортації, і десь добу мій дідусь, якому було на той час 13 років, він не міг зрозуміти, що з мамою не так, він намагався її оживити, звертався до неї. І потім, коли він потрапив до Уралу, він залишився сиротою, оскільки батько був на фронті на той час, мати померла. І
деякий час він змушений був просто ходити і просити милостиню разом із циганськими дітьми, тому що інших мов для виживання не було. Ну, така історія, але потім родини вирішили, потім все ж таки знайшов мій прадідусь свого сина, тобто мого дідуся. Вони переселилися до Узбекистану, і так само переселилася до Узбекистану родина моєї бабусі разом зі всіма братами, оскільки просто в Узбекистані було краще жити, хоча б з умови те, що там тепліше, там більшість кримських татар жили на той час, і там були кращі умови, ну, якщо порівнювати навіть з кліматичними умовами, ну, ніж на Уралі. Тобто на Уралі було дуже складно і дуже велика кількість людей померла в перші 2 роки. Скажіть мені, а може ваші родичі, ваші предки були посіпаками нацистів? Ні, це не так. У мене воювали всі мої і з маминого боку, і з татиного боку, і потім шукали свої родини в Узбекистані або на Уралі, і на 2-й чи 3-й рік після депортації вони змогли знайти. Працювали, як вони кажуть, як жартує навіть моя мама зараз, таке татарське радіо, умовна така татарська пошта, тобто куди виселили, як виселили, і таким чином ті люди, ті батьки, які поверталися з фронту, шукали свої родини, яких вислали просто з Криму. Давайте знову згадаємо це звинувачення от в цій офіційній постанові, а наскільки воно було обґрунтоване? Воно було не обґрунтовано. Звичайно, випадки колабораціонізму, вони зустрічалися серед населення і українського, і російського. Ну, росіяни і всіх... взагалі лідирували за кількістю в німецьких формуваннях. Щодо відсотку серед кримських татар, він був незначним. Тобто, якщо брати в геометричній прогресії, то він був незначним, і це неправда, що там колабораціонізм був масовим серед кримських татар. І про це, власне, свідчить те, що депортованими у своїй більшості були саме хто? Це були жінки, це були діти і це були старі люди. Тобто, тому що здорові чоловіки на той час перебували на фронті. І вони повернулися, ну, наприклад, якщо розказувати там історію також моєї родини, мій один з прадідусів, він дійшов до Берліну фактично. І потім, коли повертався, він шукав свою родину 2,5 роки перед тим, як знайти. Тому що просто він не міг знайти, він не міг зрозуміти, тому що ніхто йому не говорив, куди саме вислали цих людей. І тільки потім, коли він відшукав через 2,5 роки, це можна було сказати, що це було таке велике щастя для тієї родини. Що цікаво, в радянських документах немає практично згадок про якийсь збройний супротив депортації з боку кримських татар. Ну, це можна легко пояснити. Ну, звичайно, легко, Незадовго тому що... перед тим була проведена певна репетиція, якщо так можна сказати, з таким же формулюванням депортували чеченців в 44-му році, на кілька місяців раніше. У мене питання логічне. А для чого була ця депортація? Для чого були смерті цих людей, поламані долі? Якийсь в радянського керівництва мав бути раціональна думка з цього приводу? У радянського керівництва, по-перше, якщо казати про історію кримських татар, або кримців, або кремли, то це ж не перша спроба, як сказати, вичистити Крим від кримських татар. Тому що такі самі спроби на той час Російська імперія вживала у 19 столітті, коли створювалися такі умови, коли дуже велика частина кримських татар була змушені залишати свої домівки, тому що їм просто не було дуже складно там жити. І якщо ви знаєте, у Туреччині, а саме туди переселялися кримські татари, які просто залишали на той час Крим, зараз десь приблизно 5 мільйонів нащадків кримських татар, які себе так чи інакше пов'язують саме з Кримом. Тобто історично вони походять із Криму. Для чого це робилося? Напевно, тому що Крим мав якесь велике значення для Російської імперії, і для того, щоб зменшити вплив корінного народу, такого невеликого, на прийняття якихось рішень, на те, щоб не було бунтів після Великої Вітчизняної війни. Це і робилося. Я маю таке пояснення. Звичайно, зараз говорити, якою логікою на той час керувався Сталін, дуже складно.
Ну, але ви ж, як ви зазначали у своїй відбивці, дійсно потім Крим заселявся людьми із Росії. Вельми лояльними Дуже- режиму. Так. Да. І І тепер для їхні Радянського нащадки, Союзу було да. важливо контролювати цей півострів, і щоб там не було кримських татар як корінного населення, яке, ну, напевно, би якимось чином могло завадити після там, Великої Вітчизняної війни. Кримських татар, свідків депортації, на сьогодні залишилося небагато, але вони добре пам'ятають ті події. Ми розшукали деяких із них. Рефат Абдурахманов народився в Криму. 1944-го був депортований до Узбекистану, повернувся в Україну 1957-го, мешкає Рефат Ага у Херсоні. Умирали люди, пожалуйста. 45-50% умерли население крым-татаров. Военные пришли к нам в деревню и поселились. Их много-много было. Ну, люди смеялись, чем делать собрались. А потом 18 числа я спал, мальчишкой был. 5 часов утра давай. К нам пришли двое военных. Ну, спасибо, хорошие люди были. Маме говорит, мамаша, давайте поможем вещи, что вы можете. И мама, давай готовить. Они мне помогли, оружие положили в сторону и давай помогать маме упаковать вещи. Но есть были ребята такой, ночной с рубашкой спали, подняли и тащили туда. Легли спать утром, ну, часов 5 или что-то. Давай, бум, шум, гам, туда-сюда, давай. Высылает. Эти, ну, впрочем, у нас там площадик, там собирает всех людей, эти машины подогнали они. Давай, людей туда. Одному там 5 минут, другому дают. Ну, я разов 2 или 3. Ну, что возьмешь? Чего? Давай нас в эти, на машинах этих судоверках, давай на вокзал. В вагонах рожали, били люди. Умирали. Под Ташкент уже как? Алмата, Барзан. Сосед наш, отец Мамтага, умер. Оставили там же. Дверь стучали. Вышли 2 солдата автоматом. Давайте, давайте быстрее. Вас это выселим. Куда? Ничего не сказали. Нас отвезли это на железную дорогу. Ну ладно. Автоматом нас только это, в общем, бьет. И голые боссы люди, всякие. Кричим, плачем. Нас это посадили, товарный поезд. Ну ладно, товарный поезд уже закрыли нас. Маленькое окношко, там дверь закрыли. Люди там полный вагон, по вагонам нас поделили. Ну, сидим уже, а ничего нету кушать. Дивіться, під час депортації самої була велика смертність серед Так. кримських татар. І, власне, вже на поселенні не привезли їх в якісь хороми, да? Це Ну, викинули звичайно, це серед пустелі. були бараки без вікон, без дверей. І добре, що це було навесні, і тому бабуся також згадувала, що їх, коли депортували, вони приїхали до Уралу, їх поселили в якийсь барак, там не було навіть вікон, ну, тобто, і вони деякий час жили, просто мотали ці вікна якоюсь плівкою, і потім лише там ближче до осені, у перший рік вони змогли якимось чином виживати, тому що, ну, дійсно, те, що це відбулося навесні, це, ну, якимось чином також, ну, якби це було, наприклад, пізніше, мені здається, що була більша смертність серед кримських татар. Що стосується, смертність була так само і під час депортації, приблизно оцінка десь
10 тисяч людей загинуло саме під час безпосередньо у вагонах. А також варто враховувати те, що у перші роки після депортації у місцях компактного проживання, тому що існував, якщо ви знаєте, для кримських татар ще комендантський час, загинуло також десь приблизно 20% населення. Загалом історики, які вивчали цю проблему, оцінюють смертність кримських татар у перші роки після депортації приблизно 40% від загальної кількості. Тобто це величезна кількість, і це дійсно був геноцид з боку влади, і це потрібно розуміти. Дивіться, є конвенція ООН, яка визначає, що таке геноцид, і депортація кримських татар підпадає під це визначення. Чому і досі офіційно депортацію кримських татар не визнано геноцидом? Мені здається, що державі, і не тільки державі, але і кримським татарам, лідерам кримських татар не вистачає адвокації цього питання для того, щоб дійсно світ зрозумів цю трагедію, оцінив її масштаби. Для цього потрібно працювати. А кримські татари, якщо говорити так загалом, то ті події, які відбулися у Криму 2014 року, мені здається, що для них була передумова і з боку держави України, і з боку кримських татар. Я зараз поясню, що я маю на увазі. З боку держави України, звичайно, було дуже багато непорозумінь по відношенню до кримських татар. Не було зроблені важливі речі у перші роки повернення. А кримські татари були зайняті також вирішенням побутових проблем, також формуванням своїх національних інституцій. І тому, напевно, недостатньо часу приділялося саме для адвокації і для пояснення, роз'яснення своєї історії. Тому що я пам'ятаю, коли я тільки приїхала до Києва навчатися 2004 року, це зараз ми вже знаємо, що таке депортація, яким чином все відбувалося. Є вже фільми, також, звичайно, анексія Крима, якимось чином сприяла цьому лікбезу і розумінню проблеми. А 2004 року, коли я тільки приїхала, було дуже багато стереотипів. Це були стереотипи наступного чину. Перше – це те, що кримські татари захоплюють землю у Криму, і люди не могли якусь відшукати порозуміння, чому так відбувається. Тому що вони повертаються і вони хочуть жити і будувати свої будинки там, де звідки їх виселили. І через це там держава не вирішила це питання законодавчо, тому сталася така історія саме з захватом землі. Друге – це, звичайно, історія з тим, що кримські татари там це мусульмани, екстремісти, і мені дуже часто ці питання ставили, мої ж навіть одногрупники. І третя дуже важлива річ – це те, що кримських татар вважали таким небезпечним все ж таки сепаратистським фактором у Криму. І що ви хочете там створювати свою державність, що ви там не захищаєте, але потім 2014 рік показав, що саме кримські татари є ледве найбільшими прихильниками єдиної України, і те, як вони поводилися гідно під час власне активного періоду анексії, як вони поводяться зараз, чинячи опір так само окупантам у Криму. Ви знаєте, що через свою позицію дуже велика кількість кримських татар зараз перебувають під переслідуванням. І у Криму, якщо казати про захист прав людини, звичайно, дуже катастрофічна ситуація, тому що так звана кримська влада переслідує не лише навіть активістів, не лише звичайних кримських татар, а вже почала переслідувати навіть людей, які захищають політв'язнів. Я маю на увазі Еміля Курбідінова, адвоката кримських політв'язнів, який був заарештований на 10 днів, проти якого зараз намагається кримська влада так звана порушити кримінальну справу. Тобто скоро вже може бути така ситуація, що у Криму цих людей, кримських татар, просто немає
буде кому захищати. Ну от згадали ставлення української влади до 2014 року. От таке дивне ставлення до кримських татар. Хоча теза, що кримські татари це найбільш проукраїнська сила в Криму, цій тезі вже років 20, якщо не більше. 20, але цю тезу використовували політики задля досягнення якихось дуже короткострокових цілей. Тобто, коли хтось з демократичних кандидатів приходив на вибори, він що робив? Він намагався домовитися із лідерами кримських татар про підтримку, обіцяв, що вирішить питання, обіцяв там визнання корінним народом, що ще, і через це люди голосували, і кримські татари у своїй великій кількості давали хоч якийсь відсоток демократичним кандидатам, я маю на увазі або Батьківщина, або чи БЮТ, чи народна наша Україна, народна самооборона, тобто підтримували Ющенка під час першого Майдану. І, звичайно, а потім вони виходили розчарованими з цієї ситуації, тому що і обманутими, оскільки Крім ніхто риторики, питання реальних ніхто не дій не було. вирішував. Так. Ну, а власне, якщо по персоналіях згадати наших президентів і взагалі там вище керівництво країни, чиновників першої, другої, третьої категорії, від початку це були такі вихованці радянської комуністичної системи з відповідними поглядами. Ну, власне, і маємо те, що маємо, як казав перший президент України, який, до речі, теж був комуністом. Ну, тим не менш, цікавить інше. Сьогоднішня ситуація з кримськими татарами. Є, ну, якщо тоді, в 44-му році, виселяли тоталітарний режим, зараз в Росії якась, ну, намагаються поки що дотримуватись якоїсь видимості демократії, плюралізму, ну, або не дуже намагаються. Є значний відсоток росіян, які зараз ходять з іконками Сталіна. Ну, до речі, сьогодні і в Києві під парламентом мітингують прибічники московського патріархату. Це ті люди, які чекали там хоч камні з неба, но з Росії. І, в принципі, вони підтримують, я так підозрюю, і другу депортацію. Скажіть, а наскільки за таких настроїв в російському суспільстві, наскільки близький отакий варіант ще однієї депортації, як нелояльних людей, потенційно нелояльних людей до російської влади? Ви знаєте, я дуже так, якщо говорячи про минуле, я пам'ятаю, коли тільки було анексовано Крим, і моє одне з перших інтерв'ю з Мустафою Джемілєвим, і він тоді, коли я казав, а що ви будете робити, якщо вам заборонять в'їзд до Криму? І він мені тоді відповідав, та ні, це ніколи цього не відбудеться. Мені не можуть заборонити в'їзд до Криму, тому що це буде міжнародний скандал. Ну, як ви бачите, через навіть місяць, менше ніж через місяць, після нашого інтерв'ю йому заборонено було в'їзд. І те, що відбувається зараз у Криму, я не могла уявити навіть у якомусь жахливому сні, яким чином там страждають люди, що постійні ці обшуки, що людей навіть після там п'ятничної молитви у мечеті просто пакують і там відвозять якийсь райвідділок і беруть показання, або що меджлізм може бути визнаний екстремістською організацією. Я все ж таки сподіваюся, що депортація – це неможливий варіант розвитку подій. Але я хотіла би сказати, що те, що зараз відбувається… А взагалі те, що зараз відбувається, це з вимушена 2014 року депортація. починаючи, Тобто люди… хто міг подумати, що таке буде відбуватися? Це інший вид депортації. Як у нас гібридна війна з Росією, тому і депортація в нас так само гібридна. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Фактично відбувається вимушена депортація. Тобто, коли створюються, знову ж таки, такі умови, за яких люди не можуть існувати. Що саме? Або переслідування, або страх, і тому кримські татари залишають півострів, або молоді кримські татари, я маю на увазі чоловіків насамперед, вони не хочуть служити у російській армії. І коли там є весняний призив або… Почався зараз, до речі, призов до російської армії. Вони просто також залишають Крим, оскільки вони не хочуть воювати або на боці там, або у ДНР, ЛНР, або там Сирія і так далі. І тому вони залишають також територію Кримського півострову. І інші люди так само, тому що вони розуміють, що у Криму, якщо вони там візьмуть російський паспорт, вони не зможуть отримати там медичне обслуговування або навіть освіта, диплом, він може бути тільки
у Росії діяти. І тому вони виїжджають на материкову частину, і Росія вимиває кримсько-татарське населення і знову ж таки заселяють цю територію людьми із різних областей Росії. Ну, це вже було. Так, це було, але просто у 21 столітті це робиться іншим шляхом. Тобто, звичайно, дуже складно собі уявити, що завтра посадять кримських татар у товарні вагони і виселять. Тому створюються просто такі умови, коли вони самі будуть змушені виїжджати. Сьогодні в Криму кримські татари вийшли на вулиці, щоб віддати шану жертвам депортації. А по всій Україні лунав поминальний церковний дзвін. Пропоную подивитися кадри хроніки з життя кримських татар до того, як відбулися трагічні події 1944 року. Цікаво, що тогочасна хроніка, вона дуже добре демонструє етнічний склад Криму на той момент. Так. Тобто навіть там мітинг 1 травня. Ідуть кримські татари, і ще Так. навіть була не латиниця запроваджена, а арабська вязь. Коли кримських татар депортували, то почалася ще кампанія по перейменуванню населених пунктів і так далі. Тобто, щоб повністю стерти взагалі пам'ять, що ці кримські татари там колись були. Більше того, кримським татарам було заборонено виїжджати з місць примусового поселення. На них чекала в тому числі і кримінальна відповідальність. Розкажіть, який був шлях додому кримських татар? Дуже складний. І це найважливіше, що було на цьому шляху, то це, звичайно, мирний спосіб. Тому що кримські татари, навіть колись Мустафа Джемілєв розповідав, що в нього, коли він читав лекцію в Колумбійському університеті, кримських татар наводили як народ, який чинив виключно мирний спротив. Тобто десь 60-х років, коли почалася вже відлига, були повернуті чеченці, наприклад, повернули до Чечні, але там з кримських татар, тобто така відлига, гласність, тобто не гласність, а маю на увазі розвінчання культу Сталіна. І кримські татари також почали домагатися своїх прав. Таким чином був запроваджений Кримсько-татарський молодіжний центр на початку 60-х років. Він був через деякий час розгромлений, але з того часу вже започаткувався Кримсько-татарський національний рух. І протягом 20 наступних років кримські татари вимагали повернення свого додому. І це відбувалося різними шляхами. Напевно, найрезультативнішим у 1987 році став, звичайно, мітинг на Червоній площі, коли кримські татари прийшли і вимагали повернення. І через це був прийнятий декрет, і через деякий час було прийнято рішення про повернення кримських татар до Криму. Але на шляху до цього рішення було дуже багато і ув'язнених, і дисидентів, яким є, наприклад, теж лідер кримських татар Мустафа Джемілєв, але не лише він, а теж легендарна Шахсіт Муратова, яка потім, як ви знаєте,
виїхала за кордони Радянського Союзу і була там голосом Криму на радіо «Свобода» і на різних радіостанціях розповідала про фактично те, що відбувається. Але дуже цікаво, що там колись, я пам'ятаю, після початку анексії Криму один із сучасних кримських татар сказав, що весь народ не може бути дисидентом, і тому нам потрібно Як якимось чином... виявилось, в контексті депортації може. Так, але я хочу сказати, я тоді писала це, що на прикладі кримських татар можна сказати, що весь народ може бути дисидентом, тому що в Кримсько-татарському національному русі була величезна кількість кримських татар. І навіть моя бабуся, я пам'ятаю, так само виходила на ті якісь, тобто вона брала участь активно, і вона завжди приїжджала до Криму. Оселятися тоді неможливо було, але за будь-якої можливості вони намагалися це зробити. Навіть родинам її брата вислали у 1978 році, якщо я не помиляюся, коли вони оселилися, їм надавали прописку, а потім одного дня, коли батьки пішли на роботу, приїхали з райцентру, з райвідділку люди, зібрали усі їх речі у грузову машину і вивезли дітей, яким було там 8, 9, 7 років просто за кордони Криму на станцію Вадим. І це було взимку, просто разом із речами їх. І батьки потім шукали своїх дітей на станції Вадим, тому що такими були реалії радянського часу. Напередодні 73-ї річниці депортації кримсько-татарського народу з Криму в спеціалізованій школі номер 165 у Києві провели урок пам'яті. Травень 44-го. Радість визволення розквітла. Але чому вартові не відходять від наших дверей? Чому з рідних осель, де було стільки щастя і тепла, автоматники гонять жінок, стариків і дітей? Урок пам'яті у київській школі почали зі спільного виконання гімну українського та кримсько-татарського народу. Як і в минулому році, діти читали вірші, звучали розповіді та спогади про минуле. Складний і важкий захід емоційно, але він дуже потрібний. Навіть прийшла така думка для того, щоб не тільки вшанувати пам'ять, історичну пам'ять, а для того, щоб діти навчилися цінувати істинні цінності, просто жити, дихати повітрям, говорити своєю мовою, зустрічатися з друзями вільно. Вони про це мали замислитися. Це не лише слова підтримки, це важлива робота з новим поколінням, яке має знати і пам'ятати уроки історії, а ще цінувати найважливіше – життя. На таких мероприятиях дети воочию сталкиваются с трагедией, с человеческой трагедией в лице носителей этой боли, над близкими которых и столкнулись или были очевидцами этих бесчинств. За словами організаторів, депортація – це жива історія, і найкраще навчати дітей на прикладі історичних фактів. Мне понравилось очень. Я считаю, что это мероприятие показало тем людям, которые не понимали, что такое жизнь, что ее нужно ценить, ценить своих родителей, ценить своих близких, дедушек, бабушек, потому что если бы не они, нас бы тут просто не было. Я вспоминала свою семью, про бабушку, бабушек, дедушек. Они рассказывали, как их перевозили в вагонах, как над ними издевались, насильно заставляли работать. Нагадаємо, 18 травня 1944 року комуністи масово виселили кримських татар з Криму під приводом того, що вони співпрацювали з нацистами. В ході депортації було виселено близько 238 тисяч кримських татар. В перші роки заслання в спецпоселеннях загинули 46% корінного народу Криму. Переважно люди похилого віку, жінки, діти. Олександр Семиряшко, Олена Солоніна, Мідат Халілов, ЮАКрим. Дякую за участь в нашому ефірі. Зараз ми переходимо до трансляції урочистих заходів вечора реквієму, присвяченому пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Захід відбувається в Національній опері України імені Тараса Шевченка.
душою тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душою тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Antetken men, sazbergen men, milletuçun olmege. Antetken men, sazbergen men, milletuçun olmege. Belep korab milletimni, koz yaşını selmeye. Belep korab milletimni, koz yaşını selmeye. Belmey kormey bin yaşasam, kurultaylı kan olsam. Belmey kormey kurultaylı manataylı kan olsam. Kene berkun mezarcılar gelir mene kommege. Kene berkun mezarcılar gelir mene kommege. Слава Україні! Прошу сідати. Слово має президент України Петро Порошенко. Шановні пані і панове, сьогодні ми відзначаємо 73-ті роковини від початку депортації кримських татар з їхньої історичної батьківщини, з Криму. Згадуємо зі співчуттям і про інші етноси Криму, на долю яких випало це випробування. Німців, греків, вірмен, болгар, караїмів та інших. Примусове відселення стало однією з найбільш злочинних і ганебних операцій тоталітарного режиму комуністичного Радянського Союзу. І Верховна Рада України цілком обґрунтовано визнала депортацію кримсько-татарського народу 1944 року геноцидом і проголосила 18 травня Днем пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Депортація – це є злочин без строку давності. А злочинці, які холоднокровно спланували акцію геноциду, не мають права на прощення. Моторошні спогади очевидців про депортацію і подальше життя в тих жахливих умовах, які підготувала їм радянська влада, нікого і ніколи не можуть залишити байдужими, скільки б часу не сплило. Спогади терзають душу, мучать серце, влучно сказала Фатімре Шефре Сейдхалілова, яка юною дівчинкою була депортована з Криму
І кожен Божий день був наповнений трагедією окремо взятої людини, будь то дитина, жінка чи старий. Волелюбний народ повернувся таки до рідного Криму. І разом ми всі будували незалежну Україну. І тепер вже всім зрозуміло, що наповнення, так би мовити, автономії Криму абсолютно винятково російським змістом було великою помилкою. А ціна такого прорахунку виявилася надто високою. У 2014-му, незадовго до 70-х роковин депортації, вже пострадянська, але так само авторитарна Росія анексувала український Крим. І тисячі кримських татар поневолі змушені знову покидати рідні домівки. Окупанти роблять все, аби й далі витискати волелюбний народ зі своєї рідної землі. Що це як не нова, не оголошена, підло прихована депортація? Заборона на діяльність Меджлісу в Криму, яку засудив Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй, арешти і катування, утиски етнічних українців і кримських татар, безслідне зникнення людей – це лише окремі шляхи до портрету тимчасової злочинної, самопроголошеної так званої кримської влади. Священне право кримських татар вільно жити на рідній землі було відновлено остаточно і безповоротно. За допомогою усіх можливих засобів, механізмів, прийнятих в цивілізованому світі, ми підтверджуємо це. І тиждень тому Конституційна комісія за моїм дорученням прийняла рішення про створення робочої групи з напрацювання пропозицій змін та доповнень до Конституції України щодо Автономної Республіки Крим. Відтак ми робимо перші кроки в питанні створення в Криму національної автономії кримських татар. Безумовно, ця автономія повністю врахує рівні права і свободи українців, етнічних росіян та представників усіх інших етносів, що проживають на півострові. Крим – це Україна, а Україна – це Європа, частина цивілізованого світу, де цінується людська гідність і суверенні права народів. Я впевнений у деокупації Криму. Я впевнений в покаранні злочинців. І країну-злодія буде примушено повернути вкрадене. І Україна нині, саме зараз, остаточно пориває з пострадянським минулим. Стає частиною єдиного європейського цивілізаційного простору. Вчора в Страсбурзі ми остаточно завершили процес отримання громадянами України права на безвізові подорожі до країн Євросоюзу. Безвіз зараз є українським і належить українському народу. І в ніч проти 11 червня ця ніч стане початком нової епохи європейської України. І я переконаний, що наш європейський поступ, в успіху якого я ніколи не сумнівався, на відміну від політиканів і популістів, стане ще одним вагомим чинником повернення під український суверенітет окупованих територій. І впевненість ця ґрунтується в першу чергу на вірі в Україну та на очікуваннях кримських татар, українців та всіх інших етносів громадян України, які проживають в окупованому Криму. Вона, ця віра, базується на нашій спільній позиції, що Крим – це Україна, та на підтримці цієї істини всім міжнародним співтовариством. Жодна країна світу, цивілізованого світу, не визнала незаконну анексію Кримського півострова. І віднедавна ми маємо не просто цю політичну позицію, не просто політичну позицію Організації Об'єднаних Націй та окремих держав, але й попередньо юридичну оцінку Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй.
Це Україна підготувала цей позов. Цей позов був прийнятий Міжнародним судом Організації Об'єднаних Націй і вже зроблені навіть попереджувальні заходи. Шановні пані і панове, кілька днів тому в Києві фантастично відбулося Євробачення. Надзвичайно велика кількість людей долучилася до його проведення, але саму можливість цього феєричного свята нам подарувала Джамала, яка в цьому залі. Народна артистка України. А пісня 1944 розворушила душу всієї Європи. І велике спасибі тобі, Джамала. Саме такою має Європа і світ бачити Україну. І ще про одну історію я хотів би нагадати сьогодні, так само, як це ще в вересні 2014 року, 18 вересня, промовляючи в Конгресі Сполучених Штатів Америки, нагадав про це. Ця історія Рішата Аметова, батька 3 дітей, який в 39 років пішов з життя, пішов заради України і заради українського Криму. Він сміливо виходив на акції протесту проти зелених чоловічків. Група злочинців викрала його на очах десятків людей та перед телекамерами. І через 2 тижні його тіло було знайдено. Він був закатований, але він не здався. І лише думка про останні хвилини Рішата в кожної нормальної людини викликає жах і біль. Але його сміливість викликає велику шану і повагу. Хочу вам повідомити, що я прийняв рішення про присвоєння Аметову звання Героя України. Слава нескореному кримсько-татарському народу! І слава Україні! До слова запрошується лідер кримських татар, уповноважений президента України у справах кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Saygılı vatandaşlarımız, çok hürmetli Ukrayna Cumhurbaşkanı Petro Alekseyevich ve onun umur arkadaşı Marina Hanım, Ukrayna Devleti'nin rehberleri ve çok değerli misafirlerimiz, dostlar. Bugün biz sıradaki artık 73. Kırım Tatar halkının sürgünlüğün ve soykırımın yıl dönümü kaydetmek için toplandık. Дорогие соотечественники, многоуважаемый наш президент Петр Алексеевич и ее супруга Марина Ханум, руководители нашей страны, дорогие гости, друзья. Сегодня мы собрались на очередную, уже 73-ю годовщину депортации и геноцида крымско-татарского народа. Мы отдалились от этой страшной даты еще на 1 gод. Aslında yıllar geçince bu facianın keskinliği de kalplerimizde yumuşalması gerekirdi. Sonuçta eğer de bu binlerce insanlar öldürülmemiş olsaydılar, yine de bugün belki hayatta olmayacaklardı. Mesela ben o sürgün günlerinde yalnız birkaç aylık bebek idim. Ama şimdi karşınızda 73 yaşlı bir ihtiyar. Казалось бы, с течением времени вроде бы боль,
трагизм этой даты должен был бы утихать. Ведь в конце концов, даже если те тысячи и тысячи людей не были бы убиты, многие из них, в том числе и малолетние дети, наверное, уже не были бы живых. Они умерли бы естественной смертью. В те страшные дни мне было всего несколько месяцев, а сейчас перед вами 73-летний старец. Ama mesele yalnız korkunç ölmüş olan insanlarımızın sayısında değil. Bu cinayetin temelinde tamamıyla milletimizi yok etmek eden. O zamanki gazetelerde açıktan açık yazı edilir. Komünist Partisi'nin kararı Kırım Yarımadası temiz Rus bölgesi olacaktır demişlerdi. Yani Rus dünyasının genişletmek için etnik temizlemek, soykırım, başka milletin yok etmek. Böyle cinayetler hiç zaman unutmayacak ve hiç zaman affedilmeyecek. Но дело ведь не только в тех страшных цифрах человеческих потерь. В основе этого преступления была попытка убийства нации. В те дни крымские газеты отчетливо писали: перед нами коммунистическая партия поставила цель сделать Крым чисто русским регионом. То есть во имя расширения так называемого русского мира произвести этническую чистку, убить целый народ. Такие преступления никогда не забываются и никогда не прощаются. Hayatta kalan insanlarımız bu soykırımdan sonra yarım yüzyıl devamında vatanlarına gelmek için, kendi milli ve insan hakları için mücadele verdiler. Ve hep o yıllar 18. Mayıs sürgün günü bizim için yalnız matem günü değil, milletimizin seferberlik ve birlik günüydü. O birlik vatanımıza kayıtmak, milli ve insan haklarımızı yeniden tesis etmek için seferberlik günüydü. Ve haklı olarak Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın kararının 16. Mayıs 2014 senesinin kararının bugün 18. Mayıs bütün ülke içerisinde matem günü ve aynı zamanda Kırım Tatar halkının hak hukukları için Kureyş günü ilan edilgen idi. Оставшиеся в живых после этого геноцида наши соотечественники почти полвека вели упорную, отчаянную борьбу с одним из самых сильных к тому времени безжалостных советских режимов, борьбу за свое возвращение на свою историческую родину и за восстановление своих элементарных прав. И 18 мая для нас все эти годы был не только днем траура, молитв по погибшим, но также днем консолидации, днем единения нашего народа для борьбы с этим режимом, за возвращение на свою историческую родину и восстановление своих прав. Поэтому вполне обоснованно после революции достоинства указом президента Украины 18 мая объявляется не только днем траура по всей нашей стране, но также днем борьбы за права крымско-татарского народа. Bu milletimize karşı bu cinayeti işleyen rejim çok ortalıktan kayboldu. Milletimiz büyük zorluktan olsa da vatanlarına kayıp öz milli ve hayatını kurmaya başlayan idi. Ama başımıza daha bir felaket geldi. O bizim halkımıza karşı soykırım, sürgünlük uğratan Sovet rejimin mirasçısı Rusya Federasyon adlı bir memleket
bizim toprağımızı yeniden işgal etti ve yine de bizim toprağımızda Sovet rejiminden daha beter bir rejim uyguladı. Давно уже нет того советского режима, который подвергал геноциду наш народ. Крымские татары в подавляющем своем большинстве уже успели вернуться на родину, и хотя и с большим трудом начали залечивать свои раны. Но 3 года назад новая катастрофа. Правопреемник того режима, который совершал геноцид против нашего народа, оккупировал нашу землю и установил на нашей земле режим похлеще, похуже, чем советский режим. Ama şükürler olsun, şimdiki zaman ve 1944 yılı arasında büyük fark var. O zamanlarda onlarca milletleri sürgün ettiler, soykırıma uğrattılar. Milyonlarca insanları siyasi ve etnik sebepten öldürdüler. Ama uygar dünya dediğimiz dünya sessiz kalaydı. Ve bu sessizlikten faydalanıp bu rejim daha fazla cinayetler yapaydı. Ama şimdi ise bizimle beraber Ukrayna devleti, bizimle beraber dünyanın bütün demokratik kuvvetleridir. Ve eminim ki biz mutlaka toprağımızı işgalden kurtaracağız. Ve bizim halkımıza yapan bu cinayetleri, Kreml'deki cemiyetleri mutlaka cevap vermeye mecbur ederiz. Но слава Всевышнему, что времена, большая разница между 1944 годом и нынешним. Уже мир не тот. Если в 1944 году, когда выселялись десятки народов, проводились этнические чистки, убивались миллионы людей по политическим, религиозным или этническим мотивам, а цивилизованный мир отмалчивался. И, пользуясь этим молчанием, режим продолжал свои преступления, то сейчас мы не одиноки. С нами государство Украина. С нами весь цивилизованный мир, все демократические силы мира. И я абсолютно уверен, что мы обязательно очистим свою землю от оккупанта. И те преступники, совершившие многочисленные преступления против нашего народа, против Украины, понесут заслуженные наказания. Şan şerefler olsun Ukrayna'ya. Şan şerefler olsun kahraman milletimize, Kırım Tatar halkına. Слава Украине, слава крымско-татарскому народу. До слова запрошується голова Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат України Рефат Чубаров. Шановний пане президенте України, шановний пане прем'єр-міністр України, шановна заступник голови Верховної Ради України, Урметлі Мустафа, шановні пані і панове, четверті роковини депортації кримсько-татарського народу 18 травня 1944 року відбувається в умовах російської окупації Криму. Кримсько-татарський народ, який протягом 23 років, що передували російській окупації, з величезними труднощами повертався на рідну землю після майже півстолітнього вигнання, знову опинився у реальній небезпеці. Наша історична пам'ять вчить нас тому,
що в останні 234 роки всі біди і нещастя кримськотатарського народу, всі трагедії, що були привнесені на кримську землю, мають лише одне джерело походження – Москву. При цьому змінюються назви держави – Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація, але незмінною залишається суть політики по відношенню до Криму і його корінного народу – видавити, вичавити кримських татар зі своєї рідної землі за межі Криму. Тому ми сьогодні розсіяні по всьому світові, декілька мільйонами у Туреччині, десятками тисяч у Румунії, Болгарії, тисячами у Сполучених Штатах Америки, європейських країнах. 18 травня 1944 року комуністичний режим СРСР на чолі зі Сталіним взагалі вирішив, що настав час, аби поставити останню крапку в існуванні ненависного для Москви народу, як кримські татари. Я і моє покоління, народжені у вигнанні, батьками, яким було під час депортації по 10-14 років. Ми були народжені тими, хто збереглися дітьми, кого зуміли зберегти матері, що сходили з розуму, зневірившись врятувати хоча б одного-двох дітей, змираючих від голоду і холоду 5-6. Незалежно від континентів, країн, рас і національностей, діти скрізь однаково починають перші кроки, вимовляють однакові за змістом перші слова у своєму житті. І якщо для нас першим вимовленим словом було «ана», що означає «мамо», «мати», то другим було слово «Крим». Вам це скажуть кожній кримськотатарській сім'ї. Кожен з нас та всі ми разом торували дорогу до Криму завдяки нашим батькам, старшим братам і сестрам, які завжди оберігали нас, щоб страшна тоталітарна система не обпалила наші душі, щоб ми залишалися вірними батьківщині, яку в нас забрали, щоб ми тягнулися до своєї історії, яку вони споганили. І ми повернулися. І мали великі надії щодо свого збереження і розвитку на століття вперед та на власній землі, на батьківщині. А тут знову вони, ті, кому чужа земля не дає спокою, хто бачить ворогів у своїх більш успішних сусідах, вони вторглися на нашу землю. З моменту окупації Кримського півострова і до сьогодні російським окупаційним режимом здійснюється репресивна політика, спрямована на фізичне витіснення кримськотатарського народу за межі його історичної батьківщини. У своєму маніакальному прагненні очистити Крим від його корінних жителів та заселити півострів росіянами, Путін демонструє себе справжнім послідовником Сталіна, за наказом якого кримськотатарський народ був підданий тотальній депортації зі своєї історичної батьківщини 18 травня 1944 року. Насильницьке викрадення та вбивство молодих кримських татар, чисельні напади та обшуки у будинках кримських татар, заборона діяльності Меджлісу кримськотатарського народу та судове переслідування його членів і громадських активістів, невмотивоване масове затримування кримських татар як за місцем проживання, так і у мечетях, заборона незалежних кримськотатарських друкованих та електронних ЗМІ є свідомою політикою етноциду кримськотатарського народу, здійснюваною з боку державних органів Російської Федерації
з початку російського військового вторгнення та тимчасової окупації Криму. Шановний пане президенте, у своєму виступі ви сьогодні сказали саме ті слова, на які очікували Криму. Знаймо, там, в тимчасово окупованому Криму, сотні й сотні тисяч людей, українців, кримських татар, громадян України інших національностей вірять в нас, вони очікують на нас. Отже, посилюємо всі свої зусилля по всіх напрямках – політичному, дипломатичному, економічному. Я вірю в те, що ми з створенням робочої групи Конституційної комісії наздогонимо і те, що давно вже напрошується, і про те, що давно ми вже говорили, і про те, про що в українському політику вже майже немає дискусії, напрацювання та схвалення змін і доповнень до Конституції України щодо Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Я не лише вірю, як і всі мої співвітчизники, як і подавляюча більшість громадян України, як і президент України. Я просто знаю, ми повернемо Крим. І в тому звільненому українському Криму ми облаштуємо таке життя, якому будуть радіти всі, хто любить Україну, хто поважає Україну, і ті, хто сьогодні поруч з Україною. Слава Україні! Шановні пані та панове, офіційна частина нашого вечора завершена. За декілька хвилин ми запрошуємо вас до перегляду документальної стрічки «Сторінки життя Батьківщини».
приступить к операции. When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not killed, not killed. Where's your mind? Humanity cries. You think you are gods, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Твоя
это наши защитники. Это наша стабильность. Что снимаем? Ирине, покажи командира, Я тебе сейчас покажу удостоверение. Не должна быть война. Мы за мир. Это наша Родина. Служим в отдать везде. Мы хотим жить со всеми в мире. Дорогі друзі, за хвилину ми розпочнемо концертну частину. На сцену запрошуються Аліє Хаджабадінова та Шевкет Зморка. Народна пісня «Су Акар».
Алие Хаджибадинова та Шевкет Зморка. Лиля Буджурова. Когда мы вернемся? Когда мы вернемся домой всем народом, придется вам вспомнить, откуда вы родом. Придется вам вспомнить, откуда вы сами, незваными здесь, объявились гостями. Как станет невмочь быть послушными псами, мы милости вашей просить перестанем. Мы гордость свою вековую припомним от скифов и тавров, ведущие корни. Когда мы вернемся, а все мы вернемся, однажды в степи или в горах соберемся и весело, с музыкой, справим поминки по вашим указам, по вашим дубинкам, по сказочкам вашим о дружбе народов. В то время, когда нас лишали свободы, лишали отчизны, надежды и Бога, мостя из развалин мечетей дороги. По вашей удобной сговорчивой правде, пайками оплаченной верности ради, по вашей оплеванной внуками веры, что можно народы казнить для примера. Когда мы вернемся, поклонимся в пояс тому, кто хранит еще память и совесть, кто нашим тиранам не пел аллилуйю, как старшему руку тому поцелуем. Когда мы вернемся, все будет иначе. И тот, кто нас топчет, пусть с горя заплачет, как плакали наши отцы на чужбине, когда матерей там своих хоронили. Когда мы вернемся, земля наша вскрикнет, и духов своих по ущельям окликнет, вернет родники к долгожданным истокам, и пепел отцов возвратит их потомкам. Мы слезы утрем им, прощения попросим, и слово дадим, что вовеки не бросим по воле своей ли, чужой ли, как прежде, ведь в ней наша память и наша надежда. Мы в сердце любовь к ней сквозь все проносили. Не всем этот путь оказался по силам, но даже кто падал, тот знал. Мы вернемся, все вместе под небом родным соберемся. На сцену запрошується заслужена артистка України Ельзара Баталова. Безым Тараф. Karadeniz yalısında Tatarların vetanı var. Karadeniz yalısında Tatarların vetanı var. Salgın suyun çeşmeleri var. Bizim taraf, bizim taraf. Salgın suyun çeşmeleri var. Bizim taraf.
taraf, bizim taraf. Boylava, boyle de yuva. Bizim taraf, bizim taraf. Vatan bizimdir. Эльзара Баталова. На сцену запрошується народний артист України Фемій Мустафаєв. Булутлар. Bulutlar, bulutlar, kezici bulutlar. Bulutlar, bulutlar, kezici bulutlar. Çongarga kazanga yetici bulutlar. Çongarga kazanga yetici bulutlar. Alınız beni de konuluma açılsın. Alınız beni de konuluma açılsın. Kozumdun yaşları yurtuma saçılsın. Kozumdun yaşları yurtuma saçılsın. Bulutlar, bulutlar, kayerden gelesiz. Bulutlar, bulutlar, kayerden gelesiz. Koyumdun anamdan ne haber berisiz. Koyumdun anamdan ne haber berisiz. Aydınız beraber doydurmayıcılayık. Aydınız beraber doydurmayıcılayık. Yerlerge düşeyim
sararıp solayım, yerlerge düşeyek, sararıp Ну и продолжаем прямой эфир. Только что закончился вечер реквием, посвященный памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. Это программа «Тема дня» на ЮА Крым. Я ее ведущий Александр Шульга. Здравствуйте. Ну и со мной в студии Эльвир Сагерман, менеджер по коммуникациям Крымско-татарского ресурсного центра. Здравствуйте. Ну и начинаем с того, что реквием провели в Национальной опере Украины имени Тараса Шевченко при участии президента Украины Петра Порошенко, лидера крымско-татарского народа Мустафы Джемилева, главы Меджлиса Рифата Чубарова и других деятелей украинского государства, представителей крымско-татарского народа и гостей. Вот такие тезисы прозвучали. Депортація – це є злочин без сроку давності. А злочинці, які холоднокровно спланували акцію геноциду, не мають права на прощення. Моторошні спогади очевидців про депортацію і подальше життя в тих жахливих умовах, які підготувала їм радянська влада, нікого і ніколи не можуть залишити байдужими. В страшных цифрах человеческих потерь. В основе этого преступления была попытка убийства нации, то есть во имя расширения так называемого русского мира произвести этническую чистку, убить целый народ. Ну вот мы слышали лидеров украинского и крымско-татарского народа. Вот скажите, можно ли сказать, что вот государство Украины после 25 лет, 26 лет независимости осознало, ну скажем так, ну если не проблемы, то чаяние крымско-татарского народа, вот организовывает такой вот, ну довольно масштабный, я бы сказал, такое помпезное мероприятие в опере? Я считаю, что за последние годы, после оккупации Крыма, мы можем наблюдать действительно положительные тенденции в этом вопросе. Начиная с 2014 года проводится такая акция, такое мероприятие, как «Вечер реквием». И для крымско-татарского народа это действительно очень важно. Это такой посыл в Крым, что люди в Крыму не забыты, что о них помнят. И более того, очень важно, что такое мероприятие проходит на государственном уровне, при участии дипломатического корпуса, при участии лидеров крымско-татарского народа, при участии главы государства. И для нас на сегодняшний день это действительно очень большая поддержка, которую там в Крыму они чувствуют, они следят все время, и для них это очень нужный посыл. Особенно сегодня, когда крымские татары поддаются репрессиям и давлению со стороны де-факто власти. Ну вот, понимаю, вопрос может быть очень емкий, но все же, вот для крымских татар 18 мая, что это за день? Это трагическая дата в истории моего народа. Это черный день. Как справедливо отметил наш лидер Мустафа Джемилев, это была попытка убийства целого народа. Нет такой семьи в крымско-татарском народе, которой бы не коснулась депортация. Все были депортированы. И таким образом пытались сломать наш народ, пытались его уничтожить, стереть с лица земли. Но, несмотря на это, практически полвека мы были в изгнании. Несмотря на это, мой народ выдержал это. Мы возродились, и мы вернулись на свою историческую родину. И сегодня история продолжается. Мы видим, что происходит в Крыму. Мы наблюдаем за А вот всем что этим. происходит в Крыму? Вот как сейчас, вот этот день, 18 мая, вот как он прошел в Крыму? У вас есть информация? Стоит отметить, что после оккупации в Крыму репрессии стали повседневной практикой. Если брать конкретно сегодняшний день, то мы сегодня наблюдали правонарушения. Так, в частности, в Симферополе задерживали активистов, ФСБшники. В Бахчисарае, когда люди пытались возложить цветы к мемориалу о депортации крымско-татарского народа, туда пригнали машину, припарковали ее вплотную, чтобы люди не могли подойти и возложить цветы. В Феодосии активиста национального движения, члена регионального меджлиса Сулеймана Кадырова также пытались задержать. О чем это свидетельствует? А задержать за что?
Они просто задерживают таким образом, они пытаются запугать народ, чтобы они не выходили, чтобы они забывали свою историю. Пытаются под себя всех подмять, потому что они очень боятся крымско-татарский народ. И эти события тому доказательство. А вот вообще проводят какие-то, вот есть информация, проводят какие-то профилактические мероприятия, беседы с крымскими татарами перед такими датами? За несколько дней до 18 мая активистам национального движения начали приходить уведомления о том, чтобы они не организовывали никаких мероприятий, не брали в этом участие, то есть им приходили предупреждения. Но в то же время наблюдается интересная тенденция, что де-факто власть проводит свои мероприятия к 18 мая, и там мы можем наблюдать де-факто власть, представители де-факто власти. Они проводят свои мероприятия, и интересно, в школе, в которой я учился, в 15-й школе города Феодосии, учеников старших классов, крымско-татарских детей заставляли посетить такое мероприятие. А какой посыл этих мероприятий? То есть они тоже показывают, что это было преступление? Мы должны понимать, что это картинка для СМИ, чтобы показать, что в Крыму все хорошо, что русские, крымские татары, они все живут бок о бок, и все у них хорошо, но на самом деле мы же понимаем, какая ситуация в Крыму. Ну, посыл такой же, как и в Украине, как и пытаются крымские татары показать, что это было преступление. Или какой посыл там? Мне вот это интересно. Они даже, наверное, предоставляют это не сколько как преступление, как просто факт депортации. В ту очередь, когда мы в Украине пытаемся доказать, что это был геноцид над народом, что это была попытка уничтожения, там мы такого там не наблюдаем. Они просто это преподносят как факты, как трагическую дату, и все. А вот вообще изменилось что-то вот 2014, 15, 16 годы? Вот как-то попытки не дать это мероприятие провести, какие-то силовые действия изменились, как-то эволюционировали, или все из года в год повторяется? До 2013 года, до оккупации Крыма, крымские татары ежегодно выходили на митинги. Это были мирные собрания, которые не несли никакого вреда, никакой угрозы. То есть это были абсолютно мирные акции. После 2014 года мы наблюдаем такую картинку, что оккупационная власть запрещает проводить траурные мероприятия, траурные митинги. И более того, даже если крымские татары, несмотря на это, они собираются, чтобы почтить память жертв депортации крымско-татарского народа, но силовые структуры, спецслужбы Российской Федерации, они запускают вертолеты над митингами, они туда загоняют машины, то есть создают давление, они пытаются сделать так, чтобы люди не выходили, чтобы люди боялись. И за 13, 14, 15, за 14, 15, 16 год мы это можем наблюдать. Это реальные факты, которые имели место быть в Крыму. А вот, насколько я видел по этому дню, изменился, вот крымско-татарский народ адаптировался, и вот такой точечные, я так бы сказал, проводят мероприятия, небольшие. Удается им с этим совладать, оккупационной власти или нет? Ну да, как я уже отметил, запрещают массово собираться, но несмотря на это люди выходят. Но уже нет, чтобы они масштабно выходили все вместе. Люди по одному приходят, они возлагают цветы, они почитают память жертв депортации, и они уходят. Но как сегодняшний год показывает, сегодняшний день, даже они и этого боятся. Люди по одному приходят, они все равно блокируют, они все равно создают моральное давление, они пригоняют свои машины, блокируют мемориалы, то есть... Все продолжается. Я думаю, что дальше будет только хуже, потому что мы каждый год наблюдаем, что давление усиливается. Если сравнивать с 2014 годом и сейчас 2017, то мы видим негативные движения в этом направлении. А сколько вообще, у вас есть информация, сколько вообще всего крымско-татарских активистов задержано было всего за эти годы? У нас есть статистика по политзаключенным, в частности, Крымско-татарский ресурсный центр, который я представляю. Мы выпускаем буклеты, мы постоянно стараемся обновлять эту информацию, потому что задержанных все больше и больше. На сегодняшний день политзаключенных больше 40, пропавших около 17 и погибших 10 человек. Один из погибших, это, кстати, мой бывший одноклассник Джохар Мелясанов. Он погиб при сомнительных обстоятельствах, якобы он упал со скалы, но на самом деле неизвестно.
А есть какие-то вообще, ну вот, как бы де-факто, де юра, они расследуются, да, эти вот исчезновения и смерти людей? Есть хоть какая-то успех, скажем так, у российских следователей? Они якобы расследуют, вы правильно отметили, но на самом деле мы должны понимать, что эти дела не расследуются. Простой пример, когда насильно похитили члена исполнительного конгресса Всемирного конгресса крымских татар Эрвина Ибрагимова. Прошло больше года. Какие результаты? Никаких. Они только создают видимость, что дела расследуются, но на самом деле никаких положительных результатов в этом нету. Ну вот мы собрали воспоминания непосредственных жертв депортации крымско-татарского народа. Предлагаю их послушать. Кто-то там что-то продают, и родители покупали. А так кто нас покормил? Я не помню, чтобы нас кормили. Все время то пойдут, того купят, то того, и то по расчету, чтобы хватило. Вот так и доехали до Горького. В Горьковской области жили 5 или 6 лет, а потом в Средней Азии переехали. Помню, что в вагонах ехали, в эшелонах. Сутками ехали. Там всякие были. Были больные, умирали, где остановятся, выкидают и дальше едут. Пришли в 4 часа утра, застучали в дверь и горчит с автоматом. Вставайте. Что? Вставайте, вас выселяют. Видите, дали 15 минут, собирайтесь. У мамы было, я 9 лет мне было, братишке 6 лет и братишке 2 года было. Мама, значит, хватает ребенка на руки 2-летнего. А и бабушка была у нас. Бабушка была слепая, ей было 80 с лишним лет. И она, значит, не видит. Я бабушку под руку и вывожу из дома. И нас сзади ничего не дали взять. Мама единственный чайник взяла, говорит, детям воды пить. И вот так нас вывели, привели на площадь. Месяц целый нас везли. Когда останавливались, нам давали, знаете, соленой, сушеной рыбы. Ну вот мы послушали свидетельства очевидцев. Ну вот если мы уже с вами сказали, что да, государство Украина наконец-то начало уже уделять внимание и признавать эту проблему, как вы считаете, вот я знаю, что вот вы ездили тоже за рубеж и представляли свой центр. Увидела ли Запад проблему крымских татар за вот эти годы? Аннексия Крыма, хотя это и трагическое событие, подстегнула ли внимание? Одно дело, да, когда государство, мы наблюдаем положительные трансформации в этом деле. Другое дело, мы как общественность, в свою очередь, тоже пытаемся лоббировать тематику Крыма на международном уровне. Так, в свою очередь, мы проводим сайд-ивенты в рамках ООН, ОБСЕ, где рассказываем о правонарушениях и репрессиях крымских татар в Крыму. И стоит отметить, что иностранцы, они начали интересоваться Крымом. После каждого сайд-ивента к нам подходят и дополнительно с нами общаются, они расспрашивают. Я считаю, что тематика Крыма на сегодняшний день на порядке дневном, на международном уровне. Об этом и свидетельствует решение Международного суда ООН. Об этом свидетельствует решение Кабинета министров Рады Европы. И тут стоит отметить, что в этом деле наше государство, наши дипломаты и общественность действительно добиваются положительных результатов. И так вот последнее мероприятие Крымско-татарский ресурсный центр организовал сайд-ивент в рамках форума коренных народов в ООН в Нью-Йорке. Мы тоже собрали очень большую аудиторию, представителей со всего мира. Им интересна тематика Крыма, они интересуются. И в свою очередь, что важно, они готовы нам помогать в этом. Они готовы доносить на своих местных уровнях ситуации в Крыму, готовы лоббировать наши интересы. И нам это очень важно, потому что крымско-татарский народ сегодня нуждается в международных друзьях. И мы сейчас работаем над этим, чтобы создать такое международное движение друзей крымско-татарского народа. Это депутаты Европарламента, это представители из США и так далее, чтобы тематика Крыма до деоккупации Крыма была на порядке дневном. Ну что ж, вот будем надеяться, что тематика Крыма будет все время на порядке денному, скажем так, пока его не деоккупируют. Ну что ж, в студии работал Александр Шульга, в гостях у нас был Эльвир Сагерман. Спасибо вам за ваши ответы. И чтобы всегда быть в курсе событий, подписывайтесь на ЕИ Крым в Фейсбуке, а через минуту смотрите новости, не переключайтесь.